Да, забрать. Сколько он уже выделил? На 1000 гривен? Хорошо. Сколько получила? Так, я получила. Креветочный рулетик. Ну подожди, сейчас сюда пока, ты просто прошу, мальчик, подите, а? А ну, красота. Да, сейчас я вам звесим его, чтобы мы плюс-минус угадали вам. Девочки, рулетик, 1500 за килограмм. Ну я так только, смотри, ось я тільки включила. А ну дивіться, сейчас можете багато, я ще трішки менше вам. Ого, да. Нічого собі, Свята, ти берем другі перчатки, рукавички, так, так. На 1000, давай на 1000 гривень, а я така розбіглася на 2, знаєте, нарядуся. Сейчас. Легким движением руки рулетик креветочный превращается в рулетулечку. Стой! Ты, ну что ты, Света, тоже? Вот так напополам можно. Ну, если бы ты не сказала, Борисовна, дивите, а ну, с какой стороны я лезла, подивите. Обалденно классный рулетик. А 1300, хай будет. 1300, я скажу 1300. Карточка перед вами, так что, любочки, сейчас я дуже багато вам всего покажу, потому что рулетика получили багато. Ты хоть предупреждай, так, получили рулетик. Боже, я буду вас с каждым разом только удивлять. Сейчас, конечно, 7 дней не дуже буду удивлять, потому что у меня не будет. Я не буду по-другому удивлять. А по рулетиках мы с вами так будем працювати после 7 дней, будет что хочете. Хочете восьминожки, хочете креветки, хочете омары, хочете кальмары. Сейчас рулетики будут за всем. Сегодня мы получили рулетик, значит так, він йде в'ялений, не малував. Значить, якщо цей рулетик яночки йде копчений, то цей рулетик йде в'ялений. Разниця в чому? Копчений і в'ялений. От відчайте, цей шкурочкою, цей без шкурочки. Цього ціна 1200 за кілограм, цього 1500. Ну хочу вам сказати, нема такого, дівчинка питає, який вкусніший? Немає такого, що якийсь вкусніший, якийсь ні. Кожний рулет, в кожному рулеті, ви розумієте, є ізюмінка, дивіться. Поставщиків на рулет є дуже багато. Да, допустимо, от я, у мене є два поставщика. Є на в'ялений, є на копчений. У мене їх є два. Кожен поставщик, він робить кожен по-своєму. Да, може бути один і той самий рулетик, але вкус може бути солі, да, чи другий, маринад. Да? Так що, любочки, я цей рулет, я просто... Де той ніж? Я вже, Борисовна, хочу показати його. Ой, дивіться, ріжу мідії. Ми отакими все одно кусочками вам будемо різати. Подивіться. Девочки, вот я его режу. А там питали, казали, желатин. Что в цьому рулету? Желатин, склени, лапочки мои. Ви, мои хозяйки, вы сами подумайте, когда рулет вяленый, хіба він не будет кучу держаться? Та ну, таке даже не говорить мне и не раздражайте меня. Ну, одно слово, все равно поговорить же надо, правильно? Не можно читать эти комментарии хорошие, понимаете, все это все идеально. Не, идеально не бывает, вы что? Девочки, оцей рулетик йде з мідіями. Подивіться, він йде 1500 гривень за кілограм. Обалденно класний рулетик. Потім, це я називаю креветочний рулетик. Я його теж дивлюся. Тортик. А, точно, у мене тортик, все. У мене нема більше рулетиків. У мене тортики. Подивіться на цей тортик. Він просто неймовірно. Значить, це йде з креветулькою, це йде з мідіями. Подивіться, ось він в розрізі. Девочки, він, по-перше, Борисо, ти його, що ви желаєте, кажіть. Здрасте. А у нас тільки мозаїки. Дякую. Ми його от тільки получаємо. Мозаїки немає. Є тільки, дивіться, є креветочний, є з восьминожками. 1500 кілограм. І є сам рулетик. Ага. А? Що треба? Ну, що краще? Дивіться, це ви любите більше креветки чи більше мідії? Наверное, креветки, бо мідії моя. Боже мій. Хорошо, тоді скільки вам? Це буде вам багато чи відрізати половину? Полкило. Ну ви, значить, праве, Костенька, давай кульочок. Та я вам зараз скажу точно. Мужчина мені розпочинив, ще один мужчина з дівчиною прийшов. Одним словом, а ну, дівулі мої красотулі, 770 грам на 1500, 1150, 1100. Нормально, да? Та ну давайте, мої виласточки. Дівчинки мої, рулетик кучений. Звісно, ми його кучили небагато. В розрізі ковив собі. Зараз восьминожки ще покажемо, Борисовна. А покажи, візьми в ручки оцей мікс. Мікс є, дівчатка. Так. 200 грам, 150 гривень. Креветки поки не буде з цією поставкою. Борисовна. Але нам передадуть. А? Креветка буде пізніше, так? Буде, через буде. Неділю. Що ви ще желаєте? Буде. Вам теж, приходьте. Так, любочки, ну передачки, ми сьогодні умнички, ми передаємо передачку по всій Україні. Так, значить, цей рулетик я вам порізала. Той би порізала, бо дівчинка, да, взяла? А зараз я ж дуже хочу цей з восьминожками порізати. Ну, ми його будемо тако, напевно,
Давайте посередині ми його поріжемо, да? Угу. Тому що, Боже, я ріжу, наверно, все піде. Боже, ну він безподобний, дівчатки, він просто, він мало-мало солі. Ми коли перший раз получили, якщо чесно, я перший раз взяла мало. Думаю, ну як він піде, знаєте, ну все-таки, знаєте, новіночка, все. Я ж люблю експерименти. Ой, що таке, порвала що? Та ні, не порвала, чуть-чуть порвала. Ой, які, вау. А ну, дівулі мої, подивіться, восьминожки. Подивіться вау. На цей рулетик, дівчатки мої. 1500 гривень за кілограм, обалденно вкусного рулетика. Восьминожки, креветки, мідії. Дівулечки, я вам говорю, я просто в захваті. Так, Борисе, давай також, щоб ми точно показали його. Давай, ріжемо такою. Отакими легкими. До свидания. Отаким легким движением руки, легеньким, да? Ми отакими кусочками ріжемо його, дивіться. Отак, раз, два, три, чотири, бачите? І отакий кусочок десь виходить примерно, примерно виходить він полкіло, да, дівчатки брали? Ага. Так, дивіться, це в нас міді, да? 98, 4, 9, 3, 0, 7, 76. І оця красота, неймовірна красота, подивіться, в розрізіку, поїде до вас. 1500 гривень за кілограм, дівчатки, він просто обалденно класний. Він йде без шкурочки, він йде, так, кстати, риба, яка тут різна, палтус, тунець і форелечка. Форель. Давайте цей розріжемо, бо що ж цей? Цей теж. А ми сьогодні цього, знаєте, скільки продали, дійте по силах. Ми сьогодні його, ми щоб сьогодні цей з утра отримали, вже його б не було, все вже. Дівчатки мої, значить, а цей рулетик, подивіться, він теж дуже-дуже класний, він геть другий, він взагалі другий, подивіться. Він стоїть 1200 гривень за кілограм, так що, дівчатки мої. Хочете за 1500, хочете за 1200. Значить, завтрашнього дня всі закази буде приймати Борисина. Ви мені скидуєте весь заказ на Viber, я вам даю Наташин телефон, і вона вам оформляє замовлення. Так що, любочки, не хвилюйтеся. То, що світулечки не буде ценного реалізатора. Константин Трофімович і Наталя Борисовна остаються на робочому місці. Ви ж розумієте, дирекція є дирекція. Так як я в них ценний роботник, світулечка, вони мені говорять, світуля, поїдь у відпустку. Тебе ж больне колінко, я й забула, що воно вже у мене больне. Я за нього забула. Що? Рулетик є. Рулетик є. Рулетик є. Рулетик є. Боже, безподобний. Ну він просто. А цей, дівчатки, ви подивіться на цей. От, ой, одна креветочка, дівчатки, подивіться. Як би я його не бачила? 1500 гривень за кілограм. Обалденно вкусного рулетика. Потім цей мікс ми получати показали, да, Борисина? Да. Ну, у нас є все. Опять же, 0,98. 493-0776 і магазин Віолетта, і магазин у Костіка з Наталочкою на привозі працює. Любочки, не забувайте, магазин Віолетта вже працює. Дівочки, открились, плюс скидки будуть, час на всю зимню обувь. Будуть, Ірина Михайловна, такі скидки вам зробить, просто шикарно. Дівочки, так що, знаєте, спокійною душою уїжджаю. Товар отримала, в магазині вже відмітилася, а я ж без того магазину ніяк. Ви розумієте, утром ось я вже забігаю, все добре, гу-гу! У мене утро починалося літа. Тому що дійсно, хороша обувь, качественна обувь, потім хороші ціни. І плюс, дівчатки, скидки. У нас є ескалара. 900 гривень, а, і трошки є, ще чуть-чуть, да? Ескалара, 900 гривень за кілограм. Обалденної рибульки. Малосолочка буде вже аж в середу. Ми продали всю абсолютно малосолку. Малосольної рибульки у нас бо взагалі немає. Ну, якщо ви хочете форелечку, берете рулетик. Тут буде вам і така риба. А, кстати, ти замітила, що цей рулет взагалі другий? Борис, та, звісно, другий. Тут такі шматочки великі. Дівчатки, тут, по-перше, вони цельні. Вони не рвані, нічого. Вони йдуть цельні. Цельні, дівчатки, ви подивіться на цей рулетик. Ріжемо різними кусочками. 1500 за кілограм. Так що оці всі посилочки ріжемо. А, стой, стой, Борисовна. А я ще ж, що ж... Тоже. А я ще отримала сьогодні, подивися, подивися, маслинки. Для все світа маслинки. Тільки не розсипай. Дивіться, 150 гривень, 200 грам. Обалденно крупна маслинка, вона йде. А почому маслинка? 1500 кілограм. Є, дивіться, от є з креветочкою, є мозаїка, є з восьминожками. Який ви хочете? Ні, я хочу. Отакий, так, все? Ну, от такий, ви хочете, а, і копчений. Копчений 1200, це 1500. Копчений. Дивіться, цей відрічається, він йде вялений, він йде без шкурочки. В ньому йде палтус. Там йде ескалара, тут йде палтус. Вона разна рибка. Так, дивіться, давайте я вам так покажу. Давайте, знаєте, як ми лучше подивимося? Дивіться, я вам зараз показую і розказую. До перчаток, поки Костик я дойду. Дивіться, от два розрізка. Дивіться, смотрите. Це йде вялений. Він йде 1500 за кілограм. В ньому йде палтус, ескалара, тунець. Це йде копчений, 1200 за кілограм. В ньому йде... Забула вже. Форель, ескалара, тунець. Форель і тунець. Дивіться,
подивіться, от це копчений, це вяний, це із шкурочкою, це і без шкурочки. І той безподобний. Потім показуємо далі, якщо ми вже на камері, да? Дивіться, є такий рулетик, 1500 кг, іде з креветочкою. Восьміножка, креветочка. Да? А ви знаєте, який він вкусний? Я вам щас покривлюся, ти дивися. Ну я вам дам. Ви знаєте, він де вялений, він дійсно, він де мало-мало солі. От, дивіться, діло в тому, що тут така сама риба, як і тут. Тільки там йде доповнення креветки. Ну, для мене вкусніший копчений, Наташі більше подобається вялений. Ну ви теж його попробуйте. Якщо ви любите такий мало-малосольний, це треба брати оцей. А я, допустим, люблю більше такий, більш солоніший, розумієте? Він разний.